мої герої. А ці шеврони подарували мені наші захисники, коли приїхали на ротацію. Я вперше виступав у них на концерті і читав цей вірш. Я дякую, солдати, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою. Я дякую, солдати, і за те, що маю те, чого немає в тебе, домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо. Я дякую, солдати, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш нею батьківщину. Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді. Тобі, солдати, я завдячую життя, настане мир, ви цього дочекаєтесь. Одного ми ж просимо всі, додому, ви живими.